столиця і 15 штатів Венесуели залишилися без світла. Знеструмлення паралізувало роботу підприємств, держустанови, транспорту. У Каракасі зупинилися 3 із 5 ліній метрополітену. Це вже третій масштабний блекаут в країні від початку року. Найбільший наприкінці березня охопив майже всю країну і тривав понад тиждень. Тоді вийшла з ладу найпотужніша гідроелектростанція країни. Влада пояснила збій кібердиверсією іноземних спецслужб. Як громадянин, я почуваюся дуже погано, я почуваюся покинутим. У влади немає плану на випадок непередбачуваних обставин. Подивіться, скільки нас людей, які не знають, як їм дістатися додому.